У мене така проблема. У мене проходить високовольтна лінія 10 тисяч вольт. Тато був колгозник і в силу подвір'я протягнули. Хата була пристроєна 49-го, а вони протягли лінію 61-го. Ну, наслідки випливають в тому, що пройшов час, оборвалися дрота, попав батько під лінію першою на самий вхід хижі. І потім мама з хати побачила і вискочила його відривати. І мама попала. Тато вижив, мама померла. У мене в хаті 8 чоловік, діти, онуки. От проживаємо під ним. Я писав президентові, дав їм команду, але не підчиняються. Дрота поклали, обманулення поклали дрота, типа нові. Ну, назад налипає на них мокрий сніг, і прямо на кришу із снігом провисає електролінія.